далі ми помандруємо до церкви Покрови Пресвятої Богородиці у селищі Солоне. Перший український храм, збудований на сході незалежної України. Тут ми зустріли засновника церкви, капелана Миколу Марчука. До того, коли я став священником, я працював вчителем в Синельниківському районі, в Дерезуватській середній школі, викладав фізику і математику. Перед тим закінчив Івано-Франківський педінститут, фізматфакультет. Після закінчення інституту я, так як тоді ще в нас був розподіл, я вибрав собі місцем роботи Дніпропетровщину і потрапив в Синельниківський район. Я його сам вибрав, так як Синельниково мені тоді виглядало дуже великим залізничним вузлом на карті, я його не знав, але вибрав Синельниківський район і так потрапив на роботу. А в Солоне я вже прийшов священником, бо попрацювавши вчителем рік, тим паче, що я був членом Української гельсінської спілки, я почав задумуватись про те, що можна змінити в Україні. І на канікулах, поки вчителів відпустка майже 2 місяці, я поїхав в Західну Україну і вступив в Львівську духовну семінарію. І через невеликий проміжок часу став діяконом, і приїхав на роботу, звільнився і вже потім став священником, приїхав в Солоне. Останній священник тут був 1958 році, тобто вже 32 роки до тих пір, поки я появився, 32 роки тут не було церкви. І взагалі в районі, коли я прибув в Солонянський район, в районі не було ні одної церкви. Ми її почали будувати якраз на початку літа 91-го року, і після того, як була проголошена незалежність, уже на Покрову ми відкрили нову збудовану церкву. Вона була невеличка, так як вона була збудована з приватного будинку. Будинок ми розібрали і на його місці збудували невеличку церковцю. Так як тоді ще була радянська влада, місця нам не давали, тому змушені були будувати там, де могли. Все тут зроблено своїми руками. І кладка, і верхній купол, все робилося парафіянами. Тут ще на той час майстерень по виготовленню церковних куполів не було, будівничих таких на сході, які б могли щось збудувати. Все будувало своїми руками. Щось я знав, щось інші люди якось. І разом так збудували невеличку церковцю. Ми відродили коляду, вертеп дитячий почав ходити в Солоному. Ну і звичайно, що люди, приходячи до церкви, вони узнавали щось з церковних традицій, і так потихеньку вже, слава Богу, щось там відродили. Капеланом я став своїх внутрішніх переконань, тому що я завжди допомагав тим людям, які боролись за Україну. Я і сам, в принципі, як кажуть, ніколи від того не відсторонювався. Побудова української держави, вона повинна триматися якраз на нас, на тих людях, які переживають за державу. І починаючи з 14-го, навіть ще з кінця 13-го року, коли почався Майдан, я вже почав допомагати майданівцям, потім в 14-му році, коли почалась війна, я почав допомагати як волонтер нашим військовим. А вже в 17-му році я зрозумів, що їздити на фронт і бути там день-два я вже не зможу. Мені треба було просто побути там деякий час, щоб допомогти нашим хлопцям в їхньому, як кажуть, також духовному, підтримати їхній дух і взагалі. Праця капелана – це непроста праця, тому що різні випадки в людей, різні ситуації, а завжди треба
знайти слова, якими ти можеш підтримати наших захисників.